що? Добре. Поліція міста Білоцерка, сторона поліції Кирилу. А як це ви так заїхали, розкажіть мені, будь ласка? Ну ми з паркою, там знак 321 її заборонено. Який знак? Який? На в'їзді, бачите? Кирпіч. Кожен день всі заїжджають. Я з вами, спілкуюся, куди ви ходите? А що не так? Ви порушили право дорожнього руху, а саме нарушили вимогу дорожнього знаку 321. Ваші документи. Вам нема чим займатися? Поясніть, чому ви порушуєте комендантську годину? Це якесь пояснення є? Тому що ми спілкувалися на парковці. Ми саме їхали додому. Я би вам хотів би запропонувати пройти огляд на стан наркотичного сп'яніння. Якого? Наркотичного. А я відмовляюсь. Бачу у вас ознаки. Дуже розширені зіниці, які не реагують на світло. Природна блідність, я вам... Підвищена жвавість у вас мови. Це просто три ознаки, які співпадають. Я вам скажу так, ознаки наркотичного сп'яніння. Ви вважаєте мої дії непротиправні? Я холерик. Я завжди так спілкуюся. Підпис. Згідно статті КУПАПа 265.2 ваший транспортний засіб буде акуйовано на штраф майданчик. Будь ласка. Ви мене лишаєте на вулиці. Я вам пропоную завести вас з залізнодорожного вокзалу, там де відкритий посильний доступ, там де тепло і можете переждати комендантську годину. Заставляйте до вокзалу або до готелю. Шановний. Я буду ночувати на вулиці. Вас можливо завести до готелю або додому.